на місто нанесли, а я собі христя на мисті, та на лишні листя, та листя, і чорти, діброви, вийду разом до корови, я корову подаю, подаю, з коробками постою, постою, всі гуляють. А де ж Гонта? Чому він не гуляє? Чому не п'є з козаками, чому не співає? Нема його. Тепер йому, мабуть, не до неї, не до співа. А хто там? У чорній киреї через базар переходить, хто ж це такий? Гонта, горем битий, несе дітей поховати, землею накрити, щоб мале козацьке тіло собаки не їли, і темними вулицями, де менше горіло, поніс Гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає, і як Гонта плаче. Погуляли гайдамаки. Добре. Трохи не рік шляхетською кров'ю набували Україну, та й замовкли, ножі пощербили, розійшлися гайдамаки, куди який знає, посіяли гайдамаки в Україні жито, та не вони його жали. Що мусим робити? Нема правди, не виросла, кривда повиває. Розійшлися гайдамаки, куди який знає, з того часу в Україні жито зеленіє, не чуть плачу, ні гармати, тільки вітер виє, нагинає верби в гай, а тирсу на полі. Все замовкло. Нехай мовчить така Божа.